На Донбасі за добу ворог 6 разів порушив режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Стріляли супротивники і неподалік від Авдіївки. Більше розкаже Руслан Сміщук. Передові позиції на Авдіївському плацдармі, так звана шахта Бутівка. До Донецька пару кілометрів. Це лабіринт потрощених будівель, шахтного обладнання, окопів та бліндажів. Все побите осколками та кулями. Це територія глибокої позиційної війни, тобто постійні ворожі обстріли, але без значних переміщень лінії зіткнення зі своєю логікою та ритмом. Днем вони не дуже, а от ночі починають стріляти. Позавчора навіть з РПГ стріляли вечором. Тільки починає темніти, ОБСІ виїжджають, і вони одразу починають напоминати о себе. Ось один із уламків реактивної гранати. Нам показують, звідки тут зазвичай ведуть обстріли до позицій противника настільки близько, що можна роздивитися їхні вогневі рубежі. Вони вилазять оттуда і постійно з нього то з окна, то з криші. Окрім піхоти бойовиків, військові часто фіксують ворожу техніку та повітряну розвідку супротивника. Шум техніки буквально слышимо через день. Насчет безпілотників теж літають, ну рідковато, але буває, що літають. Да, це всіх завжди предупреждається і постійно за ними веду наблюдень. Видно їхні позиції, видно, як вони топяться, как бы, ну це, звісно, теж люди. Проте, окрім ворога, є й інший недруг – погода. І вона тут зараз вкрай непроста та зла. Зараз на Донбасі дме дуже сильний, майже штормовий, холодний, степовий вітер. Температура повітря нижче нуля. Навіть у теплому зимовому одязі, ну, м'яко кажучи, дуже некомфортно. І от у таких умовах зараз воюють українські оборонці. Та до прийдешньої зими тут готуватися почали заздалегідь. Зараз всередині бліндажів почуваєшся, як десь у Арктиці. Максимально готові, утеплились, от, зробили бліндажі, от, поставили буржуйки, обогріваємося. Тобто, виходить, як би, проблем з вітром, скажімо так, і з морозами у нас немає. Проте вже від завтрашнього дня до проблем військових додадуться холодні з крупками снігу та льоду дощі. Так обіцяють синоптики. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».